14 жовтня в Україні відзначається три великих свята. По-перше, захисника України, по-друге, це День українського козацтва і покрови Божої Матері. Тому щиро вітаю мешканців району та міста з цим святом, з Днем захисника України. Бажаю найголовнішого – мира в домівках, на наших вулицях, в нашій країні. Також кожному бажаю здоров'я, щастя, любові, наснаги, благополуччя і Божого благословіння.